Сьогодні День сімейного лікаря, і ми хочемо привітати всіх сімейних лікарів з цим святом. Дійсно, сімейні лікарі зараз знаходяться на передовій. Вони не відпочивали жодного дня з початку воєнного стану і продовжують свою працю. Вже зараз, коли збільшився комендантська година, ми працюємо кожного дня без перерви. Субота у нас також робочий день, і неділя в кожній амбулаторії є черговий сімейний лікар для того, щоб надавати безперервну медичну допомогу. Сьогодні до послуг, безкоштовних послуг сімейного лікаря входить, звичайно, нагляд за пацієнтом, особливо це стосується хронічних пацієнтів. Кількість консультацій не зменшується, скільки потрібно пацієнту консультацій, стільки він безкоштовно отримує. Окрім цього, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тести на ВІЧ, на гепатити, електрокардіограма, виписка безкоштовних рецептів за програмою «Доступні ліки». Це все входить до безкоштовних послуг у сімейного лікаря і можна отримати, підписавши декларацію сімейним лікарем. Окрім того, всі люди, які стали вимушеними переселенцями, вони отримують безкоштовно всю цю медичну допомогу у будь-якого сімейного лікаря, навіть не переподписуючи декларацію. Тобто все робиться для зручності кожного пацієнта, і сімейний лікар стає на стражі здоров'я кожного громадянина нашої країни.